Я думаю, що ви всі помітили той факт, кричущий факт, коли 29 жовтня невстановлені особи, які представляли фірму-забудовника, здійснили самовільне захоплення частини території військового об'єкту в місті Одеса, це аеропорт Школьний. І перед цим захопленням передувала фізична протидія особовому складу даної військової частини, здійснена близько 40 невстановленими молодими чоловіками спортивної статури в балаклавах на обличчі. Я попросив би показати, зараз показую територію самого аеропорта, червоні зони, маршрути постів. Тепер покажіть відео. Це діюча військова частина, де зберігається авіаційна техніка. Це встановлений новий стіна, паркан металічний. От люди в балаклавах. Це відео було. А от зараз відбувається фактично протидія постовому військової частини. Дивіться, що відбувається. Приниження українського солдата, який не виконує, неналежно виконує свої функціональні обов'язки. Фактично солдата чатового виштовхали, і він не вчинив то, що повинен був вчинити. На місце події виїхали невідкладно за викликом Національної поліції, виїхала військова прокуратура, розпочато було кримінальне провадження, за результатами чого. Вчора ввечері військовою прокуратурою Південного регіону Одеським гарнізоном були затримані тимчасово виконуючий командира частини, підполковник Збройних сил, який не вжив заходів, пов'язаних із застосуванням фізичної сили, вогнепальної та холодної зброї, як це передбачено статутом караульної та постової служби, що призвело до захоплення частини земельної ділянки, військової частини і порушення території військового об'єкту. Підполковнику тимчасово виконуючого обов'язки командира оголошено підозру за частиною 3 статті 426 умисне невиконання військовою службовою особою в умовах особливого періоду дій, які вона за своїми службовими обов'язками повинна була виконати, що спричинило тяжкі наслідки. Крім того, затриманий і оголошена підозра військовослужбовцю за контрактом, який, будучи призначеним у добовий наряд черговим групи зберігання авіаційної техніки, порушив статутні правила патрулювання, не вжив заходів протидії встановленим особам, які проникли на територію. Оголошена підозру по частині 2 статті 418 порушення статутних правил патрулювання, що спричинило тяжкі наслідки для запобігання яким призначено патрулювання, вчинене в умовах особливого періоду, окрім військового стану. Крім того, хочу сказати, що для надання правової оцінки дії службових осіб підприємства, організації, забудовника, що призвело до виникнення ситуації, спрямовано інформування прокурору Одеської області, який повинен здійснити відповідні процесуальні та інші дії для перевірки законності, обґрунтованості винесеного Одеською міською радою рішення про надання дозволу на користування частиною ділянки. Право власності військового об'єкта, те землі для цього військового об'єкта, визначено ще в 47-му та в 48-му роках минулого століття рішенням Ради міністрів СССР. Після того, внаслідок різних об'єктивних і суб'єктивних причин, належним чином, відповідно до законодавства України, не переоформлена, але зберігає статус земель оборони. Крім того, хочу сказати, що незважаючи на перші спроби захоплення території аеродрому, нібито на підставі наявних недозвільних документів, органами управління цієї військової частини жодних дій позовного або іншого характеру для припинення або локалізації або недопущення захоплення території військового об'єкта не вживалися, не дивлячись на
не дивлячись на неодноразові письмові попередження військової прокуратури, яка не має таких повноважень згідно до закону, може тільки виконати функцію представництва держави та інтересів в суді за зверненням органу, права якого порушені. Окрім того, на місці цієї події був встановлений і зафіксований, опитаний капітан військової частини, який перебував на місці конфлікту в стані алкогольного сп'яніння, складений адмінпротокол і він відсторонений від виконання обов'язків військової служби. І адміністративне провадження буде розглянуто сьогодні судом, яке передбачає 10 днів гауптвахти за вживання спиртних напоїв. На фотографіях вам були продемонстровані момент затримання і командира частини, і постового. Хочу наголосити, що не дивлячись на те, що солдат і командир повністю захищені законом для використання власного, для використання наданих їм державою повноважень, грубо порушили такі статті внутрішньої служби Збройних сил України, де командир зобов'язаний організувати охорону військової частини, забезпечити належне озброєння, патрулювання, де передбачено прямо, що застосування фізичної сили та зброї особовим складом варти, яка була на той момент в аеропорту, можливо, згідно статті, без попередження застосовувати фізичну силу, зброю в разі виникнення загрози життю або здоров'ю військовослужбовцю, або нападу на чатового або об'єкт, який охороняє. Окрім того, щоб населення знало і всі військовослужбовці знову нагадали, що згідно з 196 статті Статуту внутрішньої служби Збройних сил, чатовим застосовується зброя без попередження у разі явного нападу на нього або на об'єкт. Що ми спостерігали? Чатовий прийшов без зброї, фактично зробив дії, які соромлять українську армію, і повторюють не та події, які не так давно відбувалися в Криму, коли був зелено-чоловічковий десант, а також на сході України. Усіх осіб, які наближаються до поста, без попередженого вистрілу чатовий повинен попередити «стій назад» і після цього вживати зброю. Коли необхідно, повинен вступити у рукопашний бій. Це все прописано нормами закону, і я хочу вам, як військовий прокурор, сказати, що більш захищеного законом представника держави, чим караульний чи постовий, в державі немає. Навіть працівники міліції мають інший алгоритм застосування зброї. Чатовий і караульний, який перебуває на охороні об'єкта, має право без попередження стріляти на ураження. Чому ми зібрали брифінг, я попросив вас сьогодні це по можливості показати нашим громадянам. Моє глибоке переконання, що держава, яка внаслідок дій окремих осіб втрачає авторитет і монополію на застосування сили, перестає користуватися довірою своїх громадян. Так от, хочу наголосити, що держава діє, держава має всі спроможності, ми робимо свою роботу, і той, хто допустив таке приниження і порушення, грубе порушення норм закону, які дають повне право відстояти ввірене військове майно і охороняти військовий об'єкт, вони фактично притягнуті до відповідальності. Зараз оголошені підозри, зараз обоє затриманих доставлені до районного суду міста Одеса для обрання запобіжних заходів. Санкція статті для чатового до 5 років позбавлення волі, для командира, який вчинив службову недбалість, до 7 років позбавлення волі. І так буде завжди, коли окремо взятий в балаклаві представник невідомої по суті раси і нації і ментальності буде піднімати руку на військове майно, на Збройні Сили України, а не дай Бог, представники Збройних сил або інших військовослужбовців, це Нацгвардія, є прикордонники і так далі,
не будуть виконувати свої статутні обов'язки, ми будемо діяти адекватно, невідкладно, як би це комусь подобалося чи не подобалося. Ще раз хочу наголосити, що якщо би командири, які перебували на території Автономної Республіки Крим, вартові, постові, караульні, застосували, для цього не потрібно по всій ієрархії жодного письмового наказу. Застосували і ті повноваження, які до них були, розповсюджуються і розповсюджувалися, напевно, ми б мали трошки іншу історичну ретроспективу і інші історичні і геополітичні наслідки.